Привіт! То Антон з Пропоходи, і сьогодні ми розбираємося з питанням, яку інтегровану систему ви маєте обрати собі. Це питання теж доволі частим від вас. Ми кожного разу в нього заглиблюємось, вивчаємо, куди ви хочете взяти, що з нею робити, і більш-менш даємо правильний напрям відповіді, а ви вже визначаєтесь. Але оскільки це забирає досить багато часу кожного разу, ми вирішили, що ми знімемо відео, і воно буде своєрідним підручником по вибору інтегрованих систем, які ми просто будемо вам скидати. Поговоримо сьогодні про MSR Windburner Windboiler, Primus Light Plus, JetBoil Flash 2018 року, системи FireMaple X3, X2. І це є насправді JetBoil Sol, але він це просто візуалізація для моєї пам'яті, щоб я не забув про системи JetBoil Micromo і Minimo, яких з нами сьогодні тут немає, але якими ми теж користувалися і знаємо, для чого вони краще підійдуть. Як ми це зробимо, я буду просто розповідати про кожну систему і казати її переваги, недоліки в порівнянні з іншими, які ми тут маємо. Перше, що я хочу одразу зробити, це забрати систему MSR Windboiler зі столу. Чому? Бо Windburner і Windboiler – це абсолютно однакові системи. Справа в тому, що в MSR перший рік була проблема з патентуванням імені Windboiler, тому вони її перейменували на другий рік Windburner, але конструктивно, крім розмальовки кожуха, нічого абсолютно не змінилося. Тому це йде в бік. Отже, MSR Windburner. Це, мабуть, система, яка їсть найбільше палива в безвітряну погоду з усіх, що ми тут маємо. Але в вітряну погоду вона показує те, що ніхто з інших тут не здатен показати. Може, ви бачили відео, де ми кріпили цю інтегровану систему до капота автомобіля, розганялася до 50 км на годину, і вона б досі працювала. Тобто поруч був прикріплений JetBoil, він потух ще на 25, а Windburner продовжував працювати. Тобто, якщо ви йдете в вітряні умови, де, непередбачувані можуть бути обставини, і не хочете переживати за вітроекрани всякі, то Windburner має бути вашим вибором. Він є доволі важким, я навіть записав вагу його. Він важить 432 грами, він є найдорожчим, коштує в Україні 5400 гривень. Але в вітряну погоду жодна інша система вас не виручить, тільки Windburner. Чому так? Бо якщо ми докопаємось до пальника, побачите, що зазвичай пальники газові мають два, скажімо так, пункти, дві точки, два етапи забору повітря. Це первинний, там, де повітря змішується з газом на стійці пальника, і потім вторинний зверху. Тут же ж пальник кріпиться так, і такою технологією він зроблений, що вторинного забору повітря не треба. Ці отвори – це суто вихлоп пальника. Відповідно, тут нема чого задувати, бо нема фактично полум'я пальника. І цим самим Windburner сильно виграє в інших. Тобто, якщо ми навіть говоримо, що вітер вже є близько 10 км на годину, що насправді не дуже багато, може такі, як зараз тут в мене, то він вже буде споживати паливо менше за інші пальники, бо з них буде видуватись тепло з-під казанка, а тут нема що видуватись. По комплектації трошки пройдемось, якщо я вже все відкрив. Тут ми маємо кришку, яка може зразу стати і поїлкою, і має отвори для зливання рідини про всяк, але знаєте, що вона щось полетіло. Вона не добре тримається на казанку в холодну погоду. Вона зменшується трошки в розмірі, і взимку вона трошки так злазить, що не є приємно, я б сказав. Але це є такий недолік зовсім мініатюрний. До кришки завжди раджу прив'язувати такий шнурочок, бо знімати її гарячу так руками незручно. Колупати якоюсь виделкою теж доволі незручно. А так ви просто її стібаєте шнурочком і все. В комплектації йде невеличка ганчірочка, яка просто може бути чимось, чим витерти казанок насухо, перш ніж скласти все всередину. Підставка під газовий балон, компактна, що розкладається дуже добре. І таке горня пластикове, яке насправді я б не радив брати з собою, в більшості походів, там, де ви пакуєте сильний рюкзак, бо його можна зламати. Багато хто думає, що це захист для радіатора. Windburner насправді найсильніший, найпотужніший радіатор, його зламати неможливо. І горня ніяк йому в захисті не допоможе. Тому це або бережіть, або залишайте вдома. Тут є, до речі, мірні лієчки, якими ви можете щось поміряти. Об'єм його пів літра, здається. Близько того. Підвісна система для цієї інтегрованої системи, вона продається лише окремо, в комплекті її немає. Про готування Windburner. Насправді, системи інтегровані не призначені для готування, крім JetBoil, Micromo і Minimo.
Хоча WindBurner, він має найширший діапазон регулювання, якщо ми не беремо ті ж самі Micromo і Minimo, за рахунок того, що регулюється полум'я, дійсно регулюється, а не просто крутиться вентиль, аж впродовж 180 градусів у повороту вентиля. Бо той самий Primus Light там 45 градусів, JetBoil 90 градусів, ці теж по 90, а тут аж 180. Тобто плавно відрегулювати можна, але справа в тому, що цей пальник дає так багато тепла, що зробити так плавне кип'ятіння, ну, дуже важко. Тим більше, що ви не бачите полум'я і не відчуваєте, до чого ви дорегулювалися. Тому тут можна готувати, в будь-якій системі інтегрованій можна готувати, але це все залежить від кількості терпіння і вміння точного регулювання, яке ви маєте, а не від властивостей інтегрованих систем, принаймні оцих. По зручності. Ну, насправді, MSR має одну з найзручніших систем кріплення, бо тут є аж 12 точок кріплення до пальника, до казанка. Відповідно, якщо ви навіть відвернетеся і будете кріпити, то ви його закріпите. Це там вночі, в темну погоду, в темну пору доби дуже зручно. І тут доволі зручний чохол. Він доволі жорстко сидить на казанку. Отак його брати ні в якому разі не можна, коли гарячий окріп всередині. Але тут є така додаткова пластикова вставка, яка, власне, вбереже вашу руку від опіків, коли ви будете брати систему таким чином. І оскільки ручка жорстка, то системою дуже добре можна маніпулювати. Зняти чохол елементарно. І все. Його вже можна прополоснути, можна окремо помити казанок. Все дуже-дуже зручно. Я про всяк випадок перевірю, чи все я розказав. Ага, в мене ще такий пункт, як місткість. Справа в тому, що в системах цих, окрім, наприклад, пальника і того, що є всередині, можна переносити, наприклад, ще й 100-грамовий балон, принаймні в цій системі. І він разом з усім поміститься всередину. Якщо не 100-грамовий балон, наприклад, ви берете 230-грамовий з собою в гори, або 450-грамовий, якщо йдете десь там на 2 тижні, то можна покласти сюди два гриня Wild Default Cup, і, ну там, якщо я правильно покладу пальник, і вони теж влізуть в систему, вона закриється, і це буде гарно лежати в вашому рюкзаку. До речі, гриня Wild Default Cup, хто з вас не знає, це супер зручні, супер витривалі і супер дешеві горнятка, які ми просто радимо всім. І 24 кольори до вибору всім, хто любить різні кольори. Переходимо до, мабуть, JetBoil Flash. Це новинка 2018 року. Насправді, цей ми жодного разу ще не запалювали, бо він приїхав позавчора лише. Ми його беремо завтра в мандрівку Балканами. Він по комплектації також має нижню чашку. Трошки воно, правда, гірше знімається, треба повернути правильним боком. Але на відміну від MSR-івської, вона є доволі такою крихкою. Тобто я би її взагалі точно в гори не брав в рюкзак, бо моя від першого JetBoil розбилася в першому поході. Я втиснув JetBoil в рюкзак і все, і її вже немає. Тому це, я вважаю, що її в комплектації немає. Або це просто домашня якась іграшка, а не є похідний аксесуар. Кришка тут же краще, ніж в MSR-і, вона краще сидить, коли погода міняється від холодної до гарячої. Так само раджу прив'язати мотузку, я не встиг знову ж таки, бо лише позавчора він приїхав. Так само є поїлка, є дренажні отвори для води і є отвір для кавапресу, як все, як і в кришці MSR WindBurner. Єдине, що ця вже така м'якенька, з нею може трошки приємніше працювати. Так само комплектація підставка під газовий балон, трошки по-іншому вже зроблена, але вона є. І пальник. Цей JetBoil Flash 2018 року – це ніби на сьогодні найшвидша інтегрована система, найшвидший кип'ятильник похідний. Вони, на відміну від попередньої версії Flash, збільшили потужність пальника в 2 рази. Тобто тепер це потужність 2,6 кВт. Це найбільше з усіх. Бо, приміром, в цьому JetBoil 0,9 лише кВт було, і він добре працював. Але натомість ми маємо швидкість закипання хвилину 40. Це доволі швидко. Маємо більшу витрату палива, але оскільки менший час горіння, то там більш-менш виходить все на рівно. Ми ще протестуємо, дізнаємось детальніше, але поки що всі кажуть, що більш-менш на рівно виходить. Плюс, потужність така пальника, вона дає трошки позитиву на вітростійкість, бо здути сильне полум'я складніше, ніж здути полум'я слабкіше. Але пам'ятайте, знову ж таки, що тут є отвори, через які вітер дуже добре проникає всередину, тому це ні в яке порівняння з WindBurner не йде.
І тут ще такий недолік, який я дуже добре бачу, і лише дві точки кріплення. Відповідно, вам треба доволі сильно вертіти цей казанок, щоб його вставити на місце. Це є вельми незручно. Далі, чохол тут не дозволяє вам брати отак його ні в якому разі гарячим. Ручка тут доволі така, ну, я б сказав, краща, ніж в примуса, але вже гірша, ніж в МСРа. Але тут є такий елемент, який показує, чи гаряча всередині вода. Тобто, якщо він помаранчевий, вода гаряча, і будьте обережні. Якщо ні, то беріть як завгодно. Знову ж таки, довго тримати отак цей казанок складно, бо тут нема нормального ізолюючого матеріалу між вашою рукою і казанком. Це неопрен йде, тут трошки стропи, але вони ізолюють недостатньо. Тобто швидко взяли, налили і все. А так довго тримати я б не радив. І тут об'єм казанка є 1 літр. Чохол зняти елементарно, просто тягнете його вверх і він знімається. Тут жодних проблем немає. Що ще про цей пальник хотів зауважити, що взаємозамінність скажімо так, казанків і пальників МСР і Windburner. Казанки Windburner, вони підходять до пальників JetBoil. Без проблем підходять. А от казанки JetBoil, вони не підходять до пальників МСР. Тому що є 3 точки кріплення, а тут 2. І ви ніяк не поставите. Якщо ми, приміром, візьмемо пальник JetBoil Sol, який має 6 точок кріплення, то він, знову ж таки, підійде. Але тут же треба дивитись, чи та модель пальника, чи та модель казанка JetBoil має достатню кількість точок кріплення кратну 3. Тут ми маємо кратність і 2, і 3. Відповідно, цей казанок підходить і до JetBoil-івських пальників, і до MSR-івських. Ну, логічно, бо це MSR-івський казанок. По комплектації це все, і по JetBoil Flash, мабуть, все. Тобто, це супер вітростійкий, а це найшвидший кип'ятильник, який тільки можна уявити. По готуванню тут, знову ж таки, все залежить, як добре ви вмієте регулювати і маєте багато терпіння, але насправді це доволі важко зробити. Тому цю систему я не вважаю тою, що готує. Це суто кип'ятильник. Далі, мабуть, йдемо до MSR Micromo і Minimo, які тут презентовані системою JetBoil Sol, щоб я не забув. Чим вони категорично відрізняються від флешу? Вони мають редуктор на пальнику. Він є і в соло, але попередньої ще версії. Це така невеличка блямбочка, яка вже в нових пальниках доволі велика. Що вона дозволяє? Суперплавне регулювання. Тобто тут, якщо ви будете регулювати, це вже є 540 градусів оберту вентиля на регулювання пальника. Пам'ятайте, що тут лише 180, тут 90, а тут взагалі 45. Тобто в Micromo Minimo можна готувати. По комплектації вони будуть ідентичні з флешем. Єдине, щоб я зауважив, що в Minimo буде ще чохольчик для пальника. Він доволі важкий, насправді, я б його теж радив лишати вдома. Різниця Micromo і Minimo, буду показувати на пальцях, це основна в формі казанка і в чохлі. Чохол у Minimo має жорсткі металеві ручки. І форма казанка Minimo, вона приблизно така. Тобто там висота казанка до діаметру приблизно один до одного. Тобто для готування це ще зручніше, бо ви можете легше все розмішувати. Ложку не треба вертикально ставити, її можна ставити під кутом і добре розмішувати все по кутах казанка. Але відповідно Minimo буде важчим за Micromo. Minimo важитиме 400 грамів без того чохольчика, що я зауважив, а Micromo 332. Після JetBoil ми мусимо перейти на клони JetBoil. Це є система FireMaple. Звісно, вони не просто скопіювали, вони вельми додали гарного в цій системі, але все пішло власне від JetBoil. Що мені подобається? В цьому казанку ручка жорстко кріпиться як в положенні відкрита, так і закрита. В закритому вона кріпиться, давайте я розсуну, тросиком металевим. Раз, і вона закріплена в відкритому такою металевим замком. І ви вже є не закрите, тобто пальник вже не складеться, казанок не складеться, коли ви будете його переміщувати. Так само завдяки тому, що кришка має цей елемент силіконовий, її і ніби зручно брати. Це повноцінна кришка, не треба вже прив'язувати мотузочки. І вона не гримить, коли вона закрита в рюкзаку. Там всередині гримить, але кришка лишається такою, що не дотикається гримучими частинами до якихось металевих або пластикових частин казанка. Комплектація тут одна з найбагатших взагалі, яку можна уявити.
підставка під нарідні казанки. Бо пам'ятаємо, що системи інтегровані можна використовувати лише з рідними казанками. Якщо ви на цей пальник або на цей пальник поставите просто казанок якийсь звичайний, то ви спалите і казанок, і спалите пальник інтегрованої системи. Він просто розплавиться, бо не буде куди діватись теплу. Треба перехідники. Тут перехідника взагалі не існує, можна використовувати від Airwood пічок. Тут він продається окремо, здається, за $10 чи 10 євро, а тут він вже є в комплекті. Це фактично теж копія джетбойлівського перехідника, він вдягається на пальничок. Якщо попасти правильно, чи я все відкрив? Пам-пам-пам. От, і все. Тобто це є вже плюс до комплектації FireMaple. Плюс вони ще додають такий чохольчик, який багато хто думає, що це переносити систему, але насправді він нічим систему не врятує, бо це сітка ані від бруду, ані від вологи, ані від пошкоджень. Тому вважайте, що це просто додаткова ємність для ложки, ножичка, приправ і решта, а не для того, щоб переносити в рюкзаку систему. Підставка під газовий балон. Як бачите, так само це копія підставки JetBoil. Щоправда, вони додали певні упори тут, щоб ніжки фіксувалися, але забрали накладки з нижньої частини. Тобто ця тримається, ця ковзає. І, власне, все. Чохол доволі складно зняти, бо тут він тримається тросиком, тут ручкою, але можливо. Знову ж таки, так тримати цю систему не варто, але ручка тут абсолютно повноцінна. І для готування ця система підходить навіть краще, ніж JetBoil Flash, бо казанок доволі зручної форми. Його об'єм 1 літр. 1 літр ємність цього казанка, так само як в JetBoil Flash, так само як в MSR Windburner. Але перевага FireMaple X3 – це ціна. Вона коштує 1820 гривень. Бо пам'ятаємо, 5400 – 3500, мінімум Micromo по 4300, а це 1800 гривень. Вона, звісно, буде важча, вона важить 549 грамів в повному складі, 533. Вона така об'ємніша, але, в принципі, за такі гроші це є непоганий вибір. І знову ж таки, пам'ятаємо, що тут навіть є той самий п'єзопідпал, як в JetBoil, бо в MSR нема, треба його підпалювати чим іншим чимось через те, що пальник своєрідний, а тут є і п'єзопідпал. Але що я помітив, пальники FireMaple, вони дуже шумні. Ну прям дуже шумні, і поруч з ними знаходитись таке. Тобто, але за 1800 гривень, слухайте, ну що від нього можна вимагати? Повноцінна інтегрована система з крутою комплектацією. Система X2, вона по комплектації ідентична. Різниця вона двома фактично речами. Це є розмір казанка, тут же 1,3 літра. І це, що нам дає змогу. Єдина система, яка таке може, ми можемо всередину покласти, якщо правильно все скласти, балон 230 грамів, навіть з підставкою під інші казанки, і все це пакується всередину. Все пакується всередину, балон 230 грамів. Бо і тут, і тут, і тут, і тут лише 100-грамові, а тут 230. Тобто це є величезна перевага. По швидкості закипання це десь серединка на половинку, вони швидше, ніж MSR, але повільніше, ніж будь-який JetBoil. Єдине, що я скажу, з нових JetBoil, я б сказав, що X3 система буде ефективніша по використанню газу, бо вони змінили діаметр форсунки і більше повітря надходить через більші отвори в казанку. Відповідно, газу буде використовуватись менше на один той самий об'єм води при всіх інших рівних умовах. Ціна цієї системи трошки дорожча X2, 1960 гривень, тобто на 140 гривень. Але, в принципі, це вже можна навіть на трьох людей використати, бо об'єм 1,3, якщо літр і 0,8 ми використовуємо на двох, то 1,3 це вважаєте впритик, але на трьох тих, хто не їсть багато. І остання, але не менш важлива, найкомпактніша інтегрована система, яку тільки можна уявити, це є Primus Lite Plus. Його комплектація теж вельми добра. Тут же нема нижньої кришки, а роль горня виконує верхня кришка. Зразу зупинюсь, що її недолік від того, що вона не сидить жорстко на казанку. І вона має високий бортик, через це тут не можна наливати більше ніж 400 грамів води. Виробник пише пів літра, я б сказав 400, бо пів літра при закипанні все одно починає вилітати, і це незручно. Бо ще й на пальнику вентиль тут схований доволі глибоко, на відміну, приміром, від
того ж МСР, де він виходить назовні, чи джетбойла. Тобто, якщо плеще гейзер гарячий, а у вас руки під низом, ну це дуже неприємно. Так само є п'єзопідпал на пальнику. Тому тут кришку цю, ну я б сказав, якщо ви хочете використовувати більш об'єм казанка, просто зніміть якимось напильником чи чимось оцей зайвий бортик і все. І буде просто кришка. А горня, знову ж таки, Wild Default Decap вас виручить. Тут в комплектації йде вже, на то вам показуємо, підвісна система. Єдина система інтегрована, яка має в комплектацію підвісну систему. І на ручці, зауважте, закріплена система перехідників на нерідні казанки. Так, для порівняння, фаєрмеплівська і джетболівська система і примус. Наскільки вона менша, легша і, я б сказав, розумніша, бо тут це просто три штифти, які ви скручуєте з підставки і накручуєте відповідні отвори на пальнику. Відповідно, три точки опори можна ставити інший казанок і не спалити при цьому пальник і сам казанок. Ви можете подумати, а що станеться, якщо ви загубите штифт? Ну, по-перше, виробник кладе запасний в комплекті, а по-друге, це є метрична різьба. Йдете в будь-який будівельний магазин, купуєте метричний болтик 24 мм різьба, якщо не помиляюсь, і все. Зрізаєте його під потрібну висоту, вкручуєте і використовуєте як підставку. Перевага систем Primus – це максимальна місткість. Тут дуже маленький пальник. Зауважте, MSR, Flash і Primus, Jetboil Flash. Тобто сюди разом з пальником, я вам зараз покажу, можна покласти аж три горня Wild Default Decap. І це все, як воно гарно вставляється, це все кріпиться ремінцем, ручкою і переноситься. Жодна інша система не здатна показати таких показників місткості. Бо тут влазить тільки два Wild Default Decap, тут два, тут два, тут два і два. Плюс Primus має найкращу, мабуть, одну з найкращих на рівні з MSR-ом спосіб кріплення пальника до казанка. Тут не треба нічого думати і не треба нікуди дивитись, ви просто... Третє гарня, щоб не думали, що там два. Можна так відвернутись, раз і закрутити. Все дуже-дуже просто працює. Це є металічний дріт, тут є під нього вирізи, вставляється, прокручується і все. Тобто по зручності користування в цьому аспекті він дуже-дуже добрий. В чому він не добрий, це ось ця ручка. Вона насправді не є функціональна як ручка, бо вона просто висить. Як би ви її набрали, вона буде бовтатись і керувати цією системою незручно таким чином. Але Primus – це єдина система, яку отак можна брати і не боятись. Бо цей кожух є звовний, він, до речі, дуже просто знімається, якщо треба. І він дуже добре ізолює. Тобто беріть отак, навіть якщо всередині окріп, і нічого з вами не станеться. Плюс Primus... Ну, вони кажуть, що це є дуже тиха інтегрована система. Я з ними приблизно погоджуюсь. Вона є вельми тихою, майже як МСР, що її теж доволі робить комфортною у роботі. Такий, мабуть, зробимо підсумок, щоб все вклалося у вас в голові, бо я багато говорив. Якщо ви йдете в вітряні умови, дуже вітряні, і або не знаєте погоду, або не хочете переживати за вітрозахист, і все, і готуєте мало, або зовсім не готуєте, або вмієте, терпіння маєте підкрутити, це MSR Windburner, ваш вибір. Нема йому альтернатив з такою вітростійкістю. Якщо вам потрібна максимально компактна система, яка одночасно максимально в себе вміщає різних дрібничок, це є Primus Lite Plus. Теж, знову ж таки, кращої в цьому форматі не існує. Якщо треба дуже швидко скип'ятити і суто скип'ятити, а часом ви готові витратити багато зусиль, щоб щось приготувати і відрегулювати полум'я, це є Jetboil Flash, найшвидший кип'ятильник на сьогодні. Якщо більше часу ви будете готувати, це є Jetboil Minimo, якщо все ж таки готувати активно, і Micromo, якщо 50-50, бо там трошки незручна ручка, але регулювання дуже-дуже добре. Якщо за браком бюджету або за небажанням витрачати на інтегровану систему багато коштів, маєте таку особливість, то FireMaple X2 і X3 – це ваш вибір. Це круті системи на свої гроші. Та вони суперважкі. Та там треба, до речі, зробити такі лайфхаки, просвердлити отвори в ніжках, інакше вода заллє, якщо почне википати і вмре п'єзопідпал.
Але 1800 гривень і 1900 гривень, ну це бомбова ціна для інтегрованих систем. І плюс, зауважте, тут влазить 230-й балон. Тобто, якщо вага для вас не основне, пів кілограми – це добре, беріть Fire Maple і за ті гроші – це гарний вибір. І JetBoil Salty, який не випускається, я просто похвастаюсь, він є титановий, він важить 225 грамів. В ньому не можна готувати, бо тут алюмінієвий радіатор, а титанова чашка, відповідно, якщо я б в ньому готував, ну, я пробував, так, на свій страх і ризик це можна робити, але я вам того не радив. Але це крутий JetBoil, шкода, що він вже не випускається. Чому б ви хотіли інтегровані системи, якщо ви досі не знаєте? В інтегровані системи пальник кріпиться до казанка жорстко. І відповідно, якщо ви накрутите сюди газовий балон, то все це є ваша кухня неподільна. І тут вже незручно однією рукою. І тут вже не буде такого, що ви там випадково збили казанок з пальника. Тут він доволі стійкий. Якщо ми його ще поставимо в його підставку, не бачу МСРівську, використаю JetBoil-івську, то це взагалі виходить супер-супер стійка система. І плюс ви її просто берете і переставляєте з місця на місце без проблем. А не так, як пальник, щоб переставити, треба, щоб хтось тримав казанок, хтось час переставляв пальник, його треба вимкнути. Тут такого немає. В інтегрованих системах все переставляється одночасно, що дає можливість навіть готувати в байдарці на ходу. Воно все дуже добре стоїть. Лише зауважте, щоб не опектися. І плюс, в інтегрованих системах завжди є радіатор. А радіатор нам дає величезну економію палива і часу, приблизно 40%. Що, знову ж таки, дає можливість зі 100-грамовим балоном ходити 4 дні. 230-грамовий ми розтягуємо десь днів на 8, часом навіть більше. А 450-грамовий, ну, один балон майже нам на 2 тижні вистачає, так, якщо сильно не готувати. Отак, друзі, я сподіваюся, що ви не знудились, бо було багато, але я радий, що зробив це відео, бо багато у вас питань завжди про інтегровані системи. Якщо у вас питання залишаються, сконтактуйте з нами, ми спробуємо на них відповісти якнайкраще. А на цьому поки все. Пам'ятайте, що підтримка про походи в ваших руках. Під відео є посилання на наших партнерів магазини, де ви, купуючи спорядження, підтримуєте нас. Не витрачаєте жодної копійки власних коштів. І залишайтесь з нами, в нас попереду ще багато корисного і цікавого. Це був Антон і про походи.